Доброго дня. Щиро вітаю всіх слухачів і глядачів Радіо ВНЕТ. Мене звати Софія Будко, і ми вчергове зустрічаємося з вами у циклі програм «Громадянин України в Польщі», під час яких ми обговорюємо питання, пов'язані з організацією життя українців, які переїхали до Польщі через війну. Нашою гостею сьогодні знову буде пані Марта Ленська-Мєчек, невролог із відділення неврології і епілептології шпиталю імені професора Орловського у Варшаві. Доброго дня, пані Марто. Добрий день, пані Софія. Добрий день, шановна аудиторія. Сьогодні ми продовжуємо тему здоров'я і цього разу обговоримо досить розлоге питання. Зокрема, спробуємо розповісти, як біженці з України можуть скористатися медичними послугами. У попередній програмі ми говорили про страхування, і ви сказали, що всі працевлаштовані громадяни Польщі автоматично мають страховку. І у зв'язку з цим питання, чи українці, які приїхали до Польщі після 24 лютого, також застраховані? Так, proszę Państwa, te uprawnienia zostały nadane mocą ustawy, Так, це право передбачене законом, прийнятим у зв'язку зі збройним конфліктом на території України. І та устава признає право. Цей закон передбачає доступ до медичних послуг, до рефундації ліків, державного фінансування ліків та забезпечення медичними засобами громадян України, які приїхали до Польщі через війну. Точącą wojną. Тобто всі, хто приїхав з України, можуть скористатися послугами польської системи охорони здоров'я, і це буде безплатно? Я правильно розумію? Абсолютно правильно. На засадах, які ми вже обговорили раніше, і ще будемо обговорювати дещо ширше. Власне, моє наступне питання. Чи українці повинні мати якісь документи, чи достатньо мати лише свій паспорт? Потрібно мати будь-який документ, який підтверджує дату перетину кордону. Przekroczenie granicy i czas, w którym to zrobiliśmy. Część z państwa У багатьох, вочевидь, уже є номер ПСЛ, що значно полегшує справу. І о тим теж powiemy, chociażby przy zapisywaniu się. Цей номер подаємо при записі на візит і під час консультації у лікаря первинної ланки. Але, наскільки розумію, то отримати допомогу в термінових випадках можна і без номеру ПЕСЕЛь. Але найліпше мати цей номер ПЕСЕЛь, щоб повноцінно зареєструватися у лікаря першого контакту. Так, це дуже полегшує життя, але ви отримаєте допомогу і без цього номеру, лише показавши паспорт із печаткою прикордонної служби. Щоб підтвердити, що перетин кордону відбувся після 24 лютого. Який має бути порядок дій українця, який приїхав до Польщі, вже десь оселився і раптом захворів? Що йому потрібно робити в такому випадку? Я, як лікар, завжди раджу перестрахуватися і закликаю. Перш ніж ви захворієте, роззирніться довкола. Виберіть сімейного лікаря, який стане вашим провідником у системі охорони здоров'я. Часто буває, що люди в паніці шукають допомогу вже після того, як захворіли. Значно легше це зробити, коли ви ще здорові. У вас є більше часу на прийняття рішення, ви можете порадитися зі знайомими. Можливо, хтось із ваших друзів уже обрав собі сімейного лікаря, задоволений ним і хоче його порекомендувати. Тоді варто звернутися саме до цього закладу, зареєструватись там, подивитись, де це знаходиться, записати номери телефонів. Навіть одразу запознатися з цим лікарем, так, якось нав'язати з ним якийсь контакт, можна навіть одразу познайомитися з цим лікарем, налагодити з ним контакт, принагідно розповісти про себе, особливо якщо у вас є якісь хвороби. Якщо у вас є хронічні захворювання, до сімейного лікаря потрібно записатися обов'язково, навіть якщо зараз ви почуваєтесь добре. Варто це зробити хоча б заради рецептів, оскільки запас ліків, які ви постійно приймаєте, може вичерпатися. І тоді варто знати, до кого звернутися, щоб отримати відповідну допомогу.
jeżeli już wiemy, do kogo się zwrócić, tą pomoc uzyskać. Ми вже з'ясували, що лікар першого контакту не прив'язаний до місця проживання. А як виглядає процес реєстрації у поліклініці? Це потрібно робити за місцем проживання, чи можна зробити це де завгодно? Скільки разів можна змінювати поліклініку? Наприклад, якщо ми зареєструвалися в одній поліклініці, а за 2 тижні передумали, бо щось нам не підходить, і ми хочемо обрати іншу. Zdecydowałam, że oj nie, coś mi tu nie pasuje, chcę w jakąś inną. Proszę Państwa, jeśli chodzi o tą opiekę Якщо йдеться про первинну медичну допомогу, то ми можемо двічі на рік безкоштовно змінювати лікаря, медсестру та акушерку. Bezpłatnie 2 razy do roku. Kolejny raz możemy oczywiście... Звичайно, можна змінювати і частіше, але це вже оплачувана опція. Z poniesieniem pewnej opłaty. Є і виняткові ситуації, які передбачають зміну лікаря першого контакту частіше. Наприклад, коли ми змінюємо місце проживання. Ze zmianą miejsca zamieszkania. І тоді, навіть якщо ми переїжджаємо більше 2 разів на рік, перехід до іншого сімейного лікаря буде безкоштовним. Та ж сама ситуація, коли, наприклад, закривають поліклініку, до якої ми ходили, і тоді ми також можемо змінити лікаря безкоштовно. Або ж наш лікар звільняється, тоді, звісно, цей перехід також буде безкоштовний. I wtedy też ta zmiana oczywiście jest bezpłatna. No i bezpłatna jest również zmiana wtedy, kiedy nasze Зміна лікаря безкоштовна і тоді, коли нам або нашій дитині виповнюється 18 років, і ми маємо обрати свого сімейного лікаря. Дякую. Уявімо ситуацію. Ми прийшли до нашого лікаря першого контакту, і він виписав нам направлення на аналізи. Лікар вказує нам лабораторію, де ми повинні їх зробити, чи ми можемо вибрати її самостійно? Взагалі, де можна зробити прості аналізи, скажімо, аналіз крові і спеціалізовані обстеження, наприклад, томографію? Або якесь спеціалістичне, як томографія. У випадку основних аналізів лікар первинної ланки, тобто наш сімейний лікар, скаже, куди нам потрібно звернутися. Natomiast część badań, na przykład tomografia, Натомість, якщо йдеться, скажімо, про томографію, то вам потрібно буде спочатку потрапити на прийом до лікаря-спеціаліста, зокрема до невролога. Невролог виписує направлення на нейровізуалізацію, тобто на томографію голови або магнітно-резонансну томографію. Він вам також роз'яснює, де і як можна зробити це обстеження. Зазвичай для проведення цього типу обстеження можна обрати заклад, де термін очікування не коротший. Звісно, треба переконатись, що цей заклад має договір з Національним фондом охорони здоров'я. Żeby to była placówka, która ma podpisaną umowę z NFZ-em. Але У інших випадках також можна звертатися до приватних закладів. Так, навіть якщо ви можете пройти обстеження безкоштовно за направленням лікаря, але термін очікування здається вам занадто довгим, завжди можна обстежитися на платній основі. У Польщі більшість лабораторій надсилає результати обстеження в електронному вигляді через інтернет, і тут немає значення, чи це обстеження виконане у приватному порядку, чи за направленням від сімейного лікаря. У більшості лабораторій ви зможете отримати результати онлайн. Lekarza rodzinnego będą Państwo w większości laboratoriów mogli uzyskać ten wynik drogą internetową. Дякую. питання. Чергове питання щодо рецептів на ліки. Наскільки я розумію, їх ми також можемо отримати і від лікаря першого контакту, і від лікаря-спеціаліста. Як виглядає процес отримання рецепту? Рецепти, так, ну і так далі. Może, ponieważ to jest dosyć szerokie... Це досить широке питання. Почнімо з рецептів, які нам потрібні терміново. Тобто, наприклад, коли ми захворіли, нам потрібен антибіотик. Lekarz rodzinny po prostu tą receptę wypisuje w trakcie wizyty
Сімейний лікар просто виписує цей рецепт під час візиту. І оскільки ви отримуєте медичну допомогу на таких самих засадах, що й громадяни Польщі, вартість таких ліків у різному обсязі компенсує Національний фонд охорони здоров'я. Є ліки, які пацієнти мають право отримувати безкоштовно. Є ліки, які отримує пацієнт з невеликою доплатою, так звані лекі рyczałtowe, із фіксованою сумою доплати. Є препарати, які пацієнт купує за 30% їхньої вартості, а також ліки, які купуємо за повну вартість. Обсяг компенсації вартості препарату залежить від того, чи є він у списку фінансованих ліків. Цей список переглядається що 2 місяці. Пацієнти рідко слідкують за цими списками, хіба що їм потрібен якийсь конкретний препарат. Тому, якщо вам призначили ліки, варто запитати у лікаря, яка буде оплата за цей препарат. Jaka będzie odpłatność za receptę, którą dostają państwo do Якщо ви не зробите цього в кабінеті сімейного лікаря, вам обов'язково допоможе фармацевт. Магістр фармації в аптеці може також підказати, чи даний препарат має дешевші аналоги. Теж підповідати, чи даний лек ma tańszy odpowiednik. Тому що в Польщі, та й гадаю, що і в Україні теж, є ліки, які містять однакову речовину, але продаються під різними назвами і часто за різними цінами. Samą substancję, ale o różnych nazwach handlowych. Тож варто проконсультуватися в аптеці, чи існує дешевший препарат з такими самими властивостями, з такою самою діючою речовиною. Щодо фінансованих державою ліків, тобто ліків, які можна отримати зі знижкою або взагалі безкоштовно, чи могли б ви назвати якісь найпоширеніші препарати? Це буде складно, оскільки, як я вже казала, ці списки міняються, але я можу назвати групи таких ліків. Це передусім ліки, які необхідно приймати пацієнтам з хронічними захворюваннями, наприклад, діабетикам, або, як у випадку моєї спеціалізації, пацієнтам з епілепсією. Такі люди приймають ці ліки постійно і отримують на них знижки. Але є й багато антибіотиків, які можна придбати зі знижками. Ale również wiele antybiotyków jest przepisywanych z różnymi postaciami zniżek. Чи є якісь сайти, на яких можна перевірити, чи наші ліки є у списку фінансованих препаратів? Можливо, нашим громадянам складно запитати безпосередньо у фармацевта, а на сайті з автоматичним перекладачем перевірити простіше. Запитати, порозмовляти з фармацевтом, а їм якось легше то спrawdzić і потім за допомогою тлумача якось так дати собі ради. Ці списки перебувають у відкритому доступі. Гадаю, буде простіше, якщо ми просто дамо на них посилання у описі. Звісно, так, власне, і зробимо. Ці списки публікує Міністерство охорони здоров'я. В Україні люди часто купують ліки самостійно. Йдуть не до лікаря, а просто до аптеки і купують собі, наприклад, антибіотик. Як це виглядає у Польщі? Купіть собі антибіотик. Чи як то виглядає в Польщі? Бо Гадаю, дехто вже пробував це робити, але, наскільки мені відомо, тут дуже багато ліків неможливо купити без рецепту. Proszę Państwa, więc w Polsce jest to restrykcyjnie. У Польщі з цим дуже строго. І низку ліків ви в жодному разі не отримаєте без рецепту. Są dostępne tylko na receptę. I nie dostaną ich Państwo w inny sposób, dlatego warto, jeżeli Państwo na stałe przyjmują jakieś... Тому, якщо ви постійно приймаєте якісь ліки, зв'яжіться зі своїм сімейним лікарем і попросіть його виписати рецепт. Państwo mogą napotkać, to jest to, że lek, który... Проблема, із якою ви можете стикнутися, це коли ліків, які ви приймали в Україні, немає у Польщі. Dotyczy to na przykład niektórych leków kardiologicznych. One po prostu w Polsce i w Unii Europejskiej. Зокрема, це стосується кількох видів кардіологічних ліків. Мені відомо про 1 чи 2 таких препарати, які не зареєстровані у Польщі та Європейському Союзі. Але переживати не треба, оскільки у цих ліків є відповідники, які мають таку саму або подібну дію. Сімейний лікар вам із цим допоможе і переведе вас із ліків, які ви приймали раніше, на препарат, доступний у Польщі.
przestawić Państwa z leku, który Państwo do tej pory przyjmowali, na lek, który jest dostępny w Polsce. Czyli в кожному Отже, разі нам в будь-якому найбільше разі треба зв'язатися зі своїм лікарем першого контакту і обговорити це саме з ним. wszystko omówić. Dokładnie Саме tak, так. bo Кожну проблему із ліками можна jeśli розв'язати. chodzi o Якщо leki, вашого na pewno препарату też немає у wiem, Польщі, że це ktoś не означає, jest що ви маєте chory, перестати w його Polsce приймати. nie oznacza, że powinni Państwo przestać go brać. Вам tylko просто oznacza, треба że звернутися powinni до Państwo сімейного лікаря, stosować щоб перейти на wykaz інші ліки, rodzinny, аналогічні до żeby тих, які ви приймали раніше. inny lek odpowiadający temu lekowi, który Państwo przyjmowali do tej pory. Але, як розуміємо, Але існують і ліки, які знаходяться у вільному продажі, наприклад, знеболювальні. Я навіть у супермаркетах їх бачила. Widziałam jakieś tam. Bardzo dużo leków jest dostępnych bez recepty. I tutaj taki Дуже багато ліків можна придбати без рецепту. Тут вам допоможе фармацевт. Na pewno bardzo chętnie podpowie Państwu, Підкаже, які ліки можна купити без рецепту, які хвороби вони na jakie лікують. dolegliwości, czy to na ból głowy, czy Це ból можуть бути gardła, ліки від czy головного болю, болю у горлі, від katar. застуди і нежиттю. Nawet leki Ліки від алергії, тобто alergiczne, антигістамінні препарати, są також dostępne доступні без bez рецепту. recepty. Дякую, це дуже корисна інформація. Ми вже згадували про хронічні хвороби. Як бути громадянам України, які приїхали до Польщі без жодних документів, довідок про те, що вони ці захворювання мають, тобто без історії хвороби? Що робити таким людям? Przyjechali do Polski bez jakichś dokumentów, bez potwierdzeń, że mają takie choroby, bez jakiejś historii choroby. I jak takim ludziom właśnie postępować? Proszę Państwa, Всі ми розуміємо, що зараз ситуація виняткова. І кожен з нас, я говорю від імені лікарів, робить усе можливе, щоб призначити пацієнтам необхідне лікування. Pomóc w jakby ustaleniu sposobu leczenia. І jeszcze раз Знову ж таки, закликаю вас якомога швидше звернутися до лікаря, тому що хронічні захворювання потребують певної документації для ведення медичного обліку. Все як завжди. За місцем проживання заводиться нова медична документація, оскільки тепер ви перебуваєте на обліку саме тут. Dokumentację medyczną, tu chorujemy, tak, i tutaj mamy lekarzy. Ale lekarz rodzinny... Ваш сімейний лікар обов'язково підкаже, що робити далі. Збере повний анамнез. На підставі цього анамнезу він заведе медичну документацію і в подальшому будуть вжиті необхідні заходи щодо лікування. Навіть якщо у вас немає жодних документів про те, що ви роками лікувались, скажімо, від цукрового діабету чи епілепсії, то це лікування можна і треба продовжити в Польщі. Czy na przykład na padaczkę, to oczywiście to leczenie może być w Polsce kontynuowane. Dziękuję. Дякую. Ну і тут є Перейдемо до теми, яка лякає багатьох. Це стоматологічні послуги. Знаю, що багато хто боїться ходити до стоматолога. Як це виглядає для громадян і Польщі, і України? Як to wygląda właśnie i dla obywateli Polski, ale może już raczej dla obywateli Українців. Гадаю, варто почати з екстрених випадків, коли у вас болить зуб і ви терміново потребуєте допомоги. Таку допомогу можна отримати в рамках НФЗ. Пам'ятайте, якщо вам дошкуляє біль, то можна звернутися до стоматологічної клініки і отримати консультацію і допомогу в день звернення. Czyli tam, gdzie przejmuje stomatolog, i uzyskać poradę lekarską i pomoc tak naprawdę w dniu, w którym się zgłaszamy. To nie oznacza... Звісно, це не означає, що вас повністю вилікують, але буде надана необхідна допомога, щоб полегшити ваш стан. Натомість, що стосується планових процедур, то їх також можна провести, оскільки у Польщі існує поняття гарантовані послуги. Ponieważ w Polsce istnieje coś takiego jak świadczenia gwarantowane. Що це означає? Це певний набір, пакет послуг, за які Національний фонд охорони здоров'я повертає кошти тому закладу, в якому ви лікуєтеся. Koszty leczenia placówce, która nas leczy.
Варто уточнити у закладі, до якого ви звертаєтесь, чи він надає такі послуги на підставі підписаного з НФЗ договору. Не забувайте, що, на жаль, як у випадку з лікарями-спеціалістами, час очікування на такий фінансований НФЗ-візит може бути досить довгим. Але така можливість є і для дорослих, і для дітей. Не wiem, чи в стані пані Можливо, ви дасте нам відповідь на таке практичне питання, яке може виникнути у наших слухачів. Скільки коштують стоматологічні послуги? Бо я чула, що в Польщі це дуже недешево. Наприклад, скільки може коштувати пломба? Kosztowałoby, nie wiem, wstawić plombę. На жаль, точних цін я навести не можу. Скажу так, ми вже перейшли до теми приватної охорони здоров'я, а тут ціни можуть бути дуже різні. Все залежить від міста, від закладу, від локалізації цього закладу. Більше того, ціни дуже відрізняються в залежності від того, наскільки сильно ви запустили свій зуб, оскільки ціна пломби залежить від об'єму пошкоджених тканин. Від wielkości ubytku. Якщо погано дбали про зуби, то заплатимо багато. Але загалом ціни у приватних закладах і стоматологічних клініках низькими точно не назвеш. В приватних габінетах стоматологічних не są tanie. Але стоматологічну допомогу в межах страхування можуть отримати всі громадяни, у тому числі громадяни України, які зараз також застраховані. Wszystką pomoc otrzymać, tak? Jeżeli chodzi o стоматологію. Не зовсім. Можна отримати лише гарантовані послуги, про які згадувала раніше. Czyli to nie jest tak, że każdy zabieg jest możliwy. НФЗ не компенсує нам вартості будь-якої стоматологічної процедури. Jakie są te świadczenia, koszyk świadczeń gwarantowanych? Треба перевіряти, чи процедури, які ви хочете виконати, входять у пакет гарантованих послуг. Поясню на прикладі пломб. Przykładem, żeby to wyjaśnić, jest kwestia plomb. Te plomby Так звані білі пломби у цьому пакеті послуг передбачені лише для передніх зубів, а на задні зуби ставляться темні пломби. Звісно, можна доплатити за білу пломбу, але це вже буде додаткова послуга. I wtedy uzyskać tą plombę jasno, ale jest to dodatkowo płatne świadczenie. Тобто під час візиту до стоматолога ми можемо отримати частину послуг в межах страхування, а за частину треба буде доплатити, так? Właśnie w ramach tego ubezpieczenia, tak, refundowania, ale za część musiałby coś tam dopłacić, tak? Так, Саме так. Але може Чи можна це якось усталити до візиту, щоб розраховувати на якусь суму? Певну, так? Спершу стоматолог захоче подивитися, що діється в нашій ротовій порожнині. А потім треба буде вирішувати, що можна зробити у рамках пакету гарантованих послуг, а за що можна доплатити. Pakietu świadczeń gwarantowanych, a za co będziemy chcieli dopłacić. Куди ми маємо звертатися, якщо нам потрібна планова операція або процедура? Gdzie musimy się zwracać? Proszę Państwa, generalnie... Якщо ви вже знаєте, що вам потрібна операція, że jest potrzebny jakiś zabieg, то, гадаю, можуть бути два сценарії. Mogą być dwie sytuacje. Pierwsza to jest taka Перший – це ситуація, коли вам поставили діагноз в Україні, і ви не встигли зробити операцію там. Państwo wykonać tam tego zabiegu. В такому випадку потрібно повідомити свого сімейного лікаря про цю ситуацію, і він відразу направить вас до лікарні або до спеціаліста, і вже лікар-спеціаліст вирішить, яким чином організувати це лікування в Польщі. Другий сценарій, коли ви були здорові, а проблема виникла вже у Польщі. Тоді лікар, який приймає рішення, що вам необхідна ця процедура чи операція, детально розповість вам, що треба робити.
Що таке планова операція? Це не екстрене хірургічне втручання, а, наприклад, операція з видалення катаракти, яка не загрожує нашому життю. Це процедура, яка виконується планово. Ви повинні зареєструватися в медичному закладі, де хотіли пройти це лікування, і дочекатися своєї черги. І, звичайно, мати направлення на цю процедуру. А тепер питання про незаплановане втручання. Чи є якийсь визначений алгоритм дій, коли проблеми зі здоров'ям виникають раптово? Що повинен знати кожен громадянин України? Які номери телефонів повинен запам'ятати? Які документи потрібно мати? Після того, як ви трохи обживетеся в Польщі, зробіть одну річ. Якщо у вас є серйозні захворювання, підготуйте аркуш із інформацією про те, хто ви і які ліки приймаєте, і носіть його з собою. Na co są Państwo chorzy i jakie leki Państwo przejmują. Було б добре, якби текст був польською мовою. Це значно полегшить роботу в надзвичайних ситуаціях. Це стосується не лише громадян України. Ми просимо всіх наших пацієнтів мати таку документацію. Ще кілька років тому для літніх людей проводили таку акцію. Писали інформацію про їхні хвороби і ліки, вкладали цей аркуш в конверт і кріпили його магнітом до холодильника. Інформація о хворобах і о прийманих ліках. Коли щось трапляється і ви викликаєте швидку, то зазвичай починається жахлива плутанина. І потім важко щось знайти. Крім того, важко буде вияснити щось у розмові, оскільки є такий певний мовний бар'єр. Закликаю всіх підготувати такі аркуші. З ними ви будете почуватися безпечніше. Якщо щось трапиться раптово і вам буде потрібна допомога, до цього також варто підготуватися і запам'ятати, на який номер дзвонити. У Польщі це номер 112, за ним вам обов'язково нададуть допомогу. Це не завжди означає, що до вас відправлять каретку швидкої. Іноді вам можуть порадити звернутися до нічного лікаря або безпосередньо до лікарні. Że należy udać się do nocnej pomocy lekarskiej albo bezpośrednio do szpitala. Але якщо станеться щось раптове, то саме за цим номером ви обов'язково отримаєте необхідну інформацію та допомогу. Окрім цього аркуша, на якому описані хронічні хвороби, треба мати з собою ще й паспорт, правильно? Якась інформація, якщо маємо якісь хвороби привлекли, так? Коли ситуація термінова, то найважливіше – це надати допомогу. Щодо паспорту переживати не треба. Якщо, не дай Боже, стався нещасний випадок, то в першу чергу треба подбати про своє здоров'я. Якщо ви впали, втратили свідомість, перебуваєте поза домом, то паспорт – це не найважливіша річ. Допомогу вам нададуть одразу, а паспорт хтось донесе пізніше, якщо буде така потреба. Формальності, про які ми з вами говорили, не стосуються екстрених ситуацій, коли, скажімо, хтось отримає опіки або в дитини почнуться судоми. В таких випадках пріоритетом є отримання допомоги. Це найважливіше. Дякую. Ще одне питання щодо вагітних жінок. Як відомо, до Польщі приїхало багато вагітних жінок та жінок з малими дітьми. Але моє питання стосується передусім вагітних. Чи вони повинні після приїзду десь реєструватися? Чи коли почнуться пологи, жінка повинна зателефонувати на номер 112? Як це виглядає? Поділімо це питання на дві частини. Почнемо з частини, коли ви ще не народжуєте, з медичного догляду під час вагітності. Закликаю вас скористатися первинною медичною допомогою, оскільки ця базова медична допомога включає не лише сімейного лікаря, але й медсестру та акушерку. Після отримання консультації первинної ланки ви довідаєтеся, що робити далі.
mają panie, Якщо у вас ще є час до пологів, раджу вибрати місце, де ви б хотіли народити дитину, і звернутися до цієї лікарні з метою отримання подальших медичних tego послуг. szpitala, żeby mogły zostać panie objęte dalszą opieką. Jeżeli chodzi o poród, Що стосується пологів, то вони відбуваються досить повільно, тому дзвонити на 112 не потрібно. Просто йдіть у лікарню, де ви плануєте udać się do народжувати. tego szpitala, w którym mamy dziecko zamiar urodzić. Czyli po prostu spróbować Тобто взяти nie таксі wiem, або wezwać, їхати своєю taksówkę, машиною. tak, albo Tak. swoim samochodem i Albo dojechać. Skorzystać z Або попросити про допомогу в друзів чи знайомих, бо зазвичай до моменту, коли будуть потрібні екстрені дії, у запасі є ще багато годин. tu, kiedy konieczne będą szybkie działania. А я przy okazji Принагідно нагадаю нашим podpowiem глядачам, właśnie що в naszym одній з widzom, наших że програм w ми jednym говорили з про наших те, як programów зареєструвати omawialiśmy дитину, temat яка tego, народилася jak в właśnie Польщі. zapisać, zarejestrować Запрошую до dziecko перегляду urodzone w цієї Polsce, програми. więc Zapraszam na obejrzenie tego programu. На завершення нашої розмови поставлю вам ще одне питання. Чи можете ви порадити якісь корисні сайти або електронні ресурси? А ми, звісно, розмістимо всі посилання, які можуть знадобитися нашим глядачам в описі до цієї програми. Do naszego programu, które właśnie bardzo przydadzą się naszym odbiorcom, zwłaszcza obywatelom Ukrainy. Таких сайтів дедалі більшає. Я Ми намагаємося лінгвістично адаптуватися до поточної ситуації. Перш за все, закликаю вас дізнатися, де знаходиться найближча лікарня. Ja zachęcam do tego, żeby Państwo rozejrzeli się wokół siebie, gdzie jest Państwa najbliższy szpital. Coraz więcej Дедалі більше лікарень публікує інформацію на своїх сайтах українською мовою. В медичних закладах запроваджують можливість консультацій українською мовою, а також надають інформацію про послуги даної лікарні українською. Українським на temat usług danego szpitala. Jak Я попередньо готувалась до розмови з вами, пані Софія, оскільки не орієнтувалася в усіх темах. Я лікар, але я також і пацієнтка, тому знаю, через що проходять інші пацієнти. І під час цієї підготовки я зрозуміла, що можна багато чого навчитися з інтернету, зокрема із сайтів воєводств. Наприклад, на сайті pacjent.gov.pl є словник медичних термінів для громадян України. Це дуже корисна інформація. Тобто там є якась спеціалізована лексика. Саме так. Перекладач Google не завжди добре перекладає слова, необхідні для розмови з лікарем. Слова такі потрібні в розмові з лікарем. На сайті медичних управлінь з'являється дедалі більше функцій, які полегшують спілкування лікаря і пацієнта. Розмови між лікарем а пацієнтом. Хочу порадити вам ще один веб-сайт likar.pl. Це сайт Міністерства охорони здоров'я Польщі, своєрідний інструмент для спілкування лікаря і пацієнта. Співпраці між лікарем а пацієнтом. Можна зареєструватися на цьому сайті, щоб перекладати медичну лексику для лікаря, який не володіє українською мовою. Używając słownictwa medycznego, rozmawiać z lekarzem, który języka ukraińskiego nie zna. По суті, це електронний перекладач. Гадаю, він буде дуже корисний, коли ви хочете розповісти про свої недуги і не знаєте польської, а лікар не розуміє української. Слів по-польську, а лікар не розуміє нас. Я користувалася цим перекладачем. Це займе деякий час, але дійсно варто таким чином підготуватися до візиту, особливо якщо у вас складна історія хвороби. Отже, наскільки я розумію, там можна зареєструватися, вписати свою історію хвороби, подати основні відомості про себе, а потім під час візиту до лікаря сказати, що ми зареєстровані в цій системі.
І потім, коли приходжу до лікаря, Всі посилання будуть в описі до відео. В такій системі. Ми, rzeczywiście, всі лінки подamy в описі. І я там якесь таке окенко. Чи могли б ви описати, як це виглядає? Там є якесь віконечко, в якому ми вписуємо інформацію українською. Наприклад, мам якісь проблеми. Так, а лікар, у свою чергу, відкриває цю сторінку у себе, вписує індивідуальний номер, який генерує для вас система, і побачить цю інформацію у перекладі на польську. А потім лікар пише відповідь, а я бачу її в себе українською. І так відбувається спілкування. І так відбувається та комунікація. Dokładnie. Саме так. Супер. Супер. Скажу від себе, я приємно здивована тим, наскільки Польська служба охорони здоров'я і уряд реагують на поточну ситуацію. Поляки роблять усе можливе і неможливе, щоб ми почувалися впевнено у будь-якій ситуації. Pomagają w jak najlepsze sposoby, tak żeby my czuli siebie jakoś tak pewnie, правда, в różnych А здоров'я – це, sytuacjach. вочевидь, найважливіший аспект, у якому ми потребуємо такої допомоги. Пані Марто, насамкінець прошу вас іще раз назвати номери телефонів медичної допомоги, які всі ми повинні знати. Te telefony, numery telefonów, które musimy znać wszyscy. Także, że to jest telefon do takiej pomocy medycznej. Я myślę, że Вам треба запам'ятати лише один номер телефону. Jeden numer telefonu i to jest właśnie 112. numer 112. Це номер, який координує всі служби у Польщі. І швидку допомогу, і пожежну, і поліцію. Як і страж пожарну, як і поліція. Кожна з цих служб має свій окремий номер телефону, але 112 – це номер екстреної допомоги, за яким координатор перенаправить вас до відповідних служб за місцем проживання. До відповідних служб в місці państwa zamieszkania. Заохочую вас дізнатися про доступні пункти і послуги охорони здоров'я за місцем вашого проживання, бо в кожній місцевості все виглядає трохи інакше. Gdzie państwo mieszkają, bo to w każdym miejscu wygląda troszeczkę inaczej, żeby... Це важливо, щоб у момент, коли вам знадобиться допомога, ви могли скористатися нею швидко і ефективно. І sprawnie skorzystać. Дякую. Дорогі глядачі, сподіваємося, що завдяки цим знанням ви зможете допомогти собі та своїм близьким в усіх ситуаціях, які вимагають медичного втручання. В той же час бажаємо вам здоров'я, сил і терпіння. Надзвичайно корисну інформацію з нами сьогодні ділилася пані Марта Ленська-Мєчек, невролог із відділення неврології і епілептології шпиталю імені професора Орловського у Варшаві. Дякуємо, пані Марто. Дуже дякую, пані Софія. Також передовсім бажаю вам здоров'я, щоб у вас не виникало потреби користуватись медичною допомогою. Ще раз дякую за запрошення. Дякую за запрошення. Дякуємо нашим глядачам і запрошуємо на наші наступні програми, у яких ми обговорюємо найважливіші моменти організації життя українців у Польщі. І побиту українців в Польщі. Разом переможемо!